Ну і раді представити наші гості. Зараз разом із нами у студії Марія Яковлева, член колегії Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження. Доброго дня. Вітаю вас. А також Олег Гарник, аналітик Асоціації міст України. Вітаємо. Доброго дня. Давайте розпочнемо нашу розмову з цитати і послухаємо Андрія Реву, міністра соціальної політики України, про те, що багато українців отримували подвійну субсидію, майже 90%. Давайте детальніше послухаємо пана Реву. Ми знайшли більше 20 тисяч громадян, які отримали подвійну субсидію. Причому, що цікаво, в межах сусідніх районів – ні. Оцих 20 тисяч відсотків 90 – це ті, які на міжобласному рівні отримували субсидію. Були випадки, коли людина отримала субсидію в Хмельницькій області, в Дніпропетровській. Так, 90% від усіх 20 тисяч мав на увазі. Так, дякую, що Андрій Рева мене трохи виправив. Давайте спробуємо обговорити цю ситуацію тут. Чому так склалося, мабуть, вже пізно обговорювати, але як з цим боротися і що робити далі, давайте спробуємо з'ясувати, пані Марія. Ну, я думаю, що наш пан віце-міністр буде ще багато чому дивуватися, бо існуюча система, вона така застаріла радянська, контроль взагалі ніколи не контролювалась. Чому радянськість цієї системи? Радянськість в першу чергу в нарахуванні. Тому що ніхто не запитав людей, а скільки ви реально споживаєте? Є застарілі норми, за якими нараховуються всі так названі соціальні стандарти, за якими нараховується субсидія. Це витрати енергоносіїв. Якщо ми порівняємо, наскільки вони відповідають реаліям, то ми побачимо, що вони завищені мінімум в 2 рази. Це про що говорить? Це говорить в першу чергу про те, що фонд субсидій, він роздутий. Велика кількість грошей з бюджету, вона марно перевитрачається. Ніхто цю ситуацію взагалі не змінював. Те, що говорить сьогодні пан міністр, це тільки початок. Початок того, що вони хоча б побачили, а хто є субсидіантами. І де вони отримують субсидію. А тепер треба змінювати всю систему. Ну і дійсно виглядає так, що лише зараз так у Міністерстві соціальної політики виявили цю проблему і такого роду махінації. Пане Олеже, ви як дивитесь цю ситуацію, дійсно, як з цим боротися? Ну, найголовніше, як не допускати таких махінацій? Ми розуміємо, що будуть певні новації так у підході до системи нарахування субсидій і до визначення числа субсидіантів. Так, проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день значна частина населення не може оплачувати в повному об'ємі вартість отриманих житлово-комунальних послуг. Тому держава різними шляхами спрощувала життя таким категоріям населення. Тобто на певному етапі, наприклад, це була різниця в тарифах, коли тариф був значно занижений порівняно з тим, який повинен бути, а держава напряму компенсувала підприємствам. Держава вирішила, що це неефективний шлях, і тому почала застосовувати механізм надання субсидій безпосередньо вже громадянам. Це також не є ефективний інструмент, по крайній мірі, в тих об'ємах і в наш час. Чому? Це дуже велика значна частина населення. Ми бачимо, що Міністерство соціального захисту населення, воно пробує скоротити ці категорії. Міністерство пробує зменшити ці соціальні норми. Буквально. А давайте трошки, можливо, ви мене виправите, або я вас не так розумію. Я так розумію, що Міністерство зараз намагається перевірити людей, що отримують субсидії, чи правильно вони отримують ці субсидії. Вони не намагаються скоротити, а скорочення відбувається тому, що деякі люди отримують цю субсидію просто необґрунтовано. Ні, не зовсім так, тому що держава на протязі останнього часу повинна зменшити об'єм тих субсидій, які вона надає населенню. Те, що ми бачили, це один шляхів. Чому? Тому що це дуже, скажімо, значні цифри. Це 70-80 мільярдів. Це необґрунтування. Вони мають зменшити, тому що це значні цифри. Бюджет України теж значні цифри. Я поясню, проблема в чому полягає. Проблема полягає в тому, що підприємства теплопостачання, водопостачання, які займаються вивезенням побутових відходів, і ті самі управляючі компанії, вони на сьогоднішній день не отримують в належному обсязі відшкодування наданих субсидій. Тобто система ж яка? Громадянину на сьогоднішній день, скажімо так, приходить рахунок тільки на частину, той, який отримує субсидію, так. Йому приходить рахунок тільки на частину житлово-комунальних послуг на оплату. Інше зобов'язується на себе, бере на себе зобов'язання відшкодувати держава. Але в держави немає таких коштів, щоб відшкодувати. 17-й рік.
На 1 травня заборгованість держави перед підприємствами житлово-комунального господарства складала 35 мільярдів. Угу. Такі самі цифри приблизно були в лютому і березні, більше 30 мільярдів. Що це означає? Це підприємство, яке надає послуги, наприклад, опалення, гарячого водопостачання чи водопостачання, вона ці послуги населенню надало, населення їх отримало, а держава з ним не розрахувалася. Люди не отримують зарплату, підприємство не може розрахуватись за газ. І ті проблеми, які ми бачимо, наприклад, з тим самим «Київенерго», це частина проблем якраз в цьому. І тому держава, крім того, що вона хоче ефективно використовувати кошти державного бюджету, вона хоче скоротити витрати на субсидії. На тому ж самому засіданні Кабінету міністрів розглядалось питання лічильників газових. Тобто держава запроваджує ще один механізм для того, щоб контролювати. Тобто, якщо у людини немає, а на сьогоднішній день споживача немає газового приладу обліку на газ, то вона і йому запропонує або держава, або суб'єкт господарювання, який надає послуги, він запропонує йому встановити за свої кошти. Якщо людина відмовляється... Не обов'язково за свої, там йшлося про пізніше Андрій Рева це пояснює. Він говорив про те, що якщо людина відмовляється або за свій кошт, або за державний кошт встановити лічильник, то тільки після того в неї можуть забрати або субсидії. За суб'єкта господарювання. Ну, так. Ми беремо, наприклад, розподіляючі компанії, так? То в цьому випадку відмовляється, то в цьому випадку людина не буде отримати. Тобто, ні, це теж неправда, і Кабінет міністрів вчора спростував цю інформацію офіційно, заявив про це, що це не є таким. Якщо людина відмовиться від встановлення лічильника, то вона не буде отримувати субсидії. Ну, але це ще не ухвалена постанова, про це наразі тільки говорять. Вчора Кабінет міністрів спростував інформацію, я теж підтверджую. Я ж про це і кажу так. Пані Марія, що скажете тут? Ну, дійсно? Я трошки вас, пане Олеже, поправлю. Стосовно лічильників, існуючий механізм не дозволяє сьогодні швидко встановити лічильники на газ індивідуальні, як це вимагає закон про ринок газу і закон про комерційний облік природного газу. Тому що через інвестиційну складову в тарифі на розподіл, ну, якщо ми порахуємо, у нас 4 мільйони абонентів, ми будемо встановлювати ще 20-25 років. Для того, щоб швидко зробити 100% облік газу, в першу чергу, в країні, треба було б започаткувати державну програму, витратити на це кошти. Десь близько 15 мільярдів – це вже сучасні інтелектуальні лічильники, і забути цю проблему. Це можна було б зробити за 3 роки. Якщо ви почуєте таку ситуацію, як вчора такий був інформаційний привід, що начебто Кабмін хоче запровадити зняття субсидій, то я вважаю, що це така антинародна норма. Звертайте обов'язково на це увагу, тому що лічильники за 2 місяці встановити неможливо. Нема в нас таких виробничих потужностей, нема в нас таких кадрових потужностей, щоб люди прийшли і встановили. А давайте ми послухаємо, власне, цитату ось про те, що про спростування цієї інформації від уряду. Давайте послухаємо. Кабінет міністрів України на засіданні в середу не ухвалював рішення про скасування субсидій на природній газ для споживачів безгазових лічильників, повідомив прес-секретар прем'єр-міністра Василь Рябчук. Така постанова не ухвалювалася, її було знято з розгляду, сказав він агентству «Інтерфакс Україна». Ну так, пересвідчилися, тому що було сказано. Якщо можна, я уточню, такий проект існує, він виноситься на розгляд. Питання не в тому, а щоб його зняли не... з порядку денного. Так, питання не в тому, щоб не надавати пільги, субсидії цим громадянам. Питання в тому, що вони, якщо після 1 жовтня відмовляться від встановлення, то в такому випадку, ну, в проєкті, по крайній мірі, було так, якщо вони відмовляться від встановлення, то тільки після цього вони втрачають. Угу. Ніхто не ставить обов'язок до 1 числа, це нереально. Ми бачимо ситуацію з комерційним обліком теплової енергії водопостачання. За 2 роки встановлено близько там 80% лічильників тепла і до 30% на гарячу воду і на холодну. Це не реальні цифри, це не реальні об'єми роботи. Я погоджуюсь з вами, якщо б поставили за 2 місяці встановити лічильники, просто-напросто б ніхто б не справився. Не а скільки б часу потрібно? Нічого. Такий тут люфт можна поставити? Я думаю, що в нормальному режимі це 3 роки. Угу. В принципі, в нас в законі про комерційний облік газу норма забезпечення повністю всіх побутових споживачів була перенесена на 1 січня 2021 року. Тому вважаю, що така норма, вона не може бути, в принципі, не знаю, ну, цікаво було б, щоб ще уряд оприлюднив, хто готував цей антинародний проект постанови, тому що людина відмовилась від чого? Встановлювати лічильник за кошти кого?
за кошти держави або за кошти суб'єкта господарювання. Держави сьогодні немає державної програми, значить, вона не пропонує розподілювальні компанії. Я ще не бачила жодного споживача, щоб він відмовився від безкоштовного лічильника. А за свої власні кошти багато хто відмовляється, тому що вони їх просто не мають. А існує така норма, що якщо ви відмовляєтесь, то потім можете... Немає такої норми. Там написано тільки, якщо ви відмовились від безкоштовного встановлення. Ага. Тоді з вас дійсно можуть зняти субсидію. А сьогодні, якщо в людини нема, це мова йде про субсидіантів. У нас 60% сьогодні населення в країні субсидіанти. Ага. Якщо їм пропонують встановити лічильник, який сьогодні коштує десь 3,5-5 тисяч гривень за власний кошт, то вони не спроможні його встановити. Вони саме для того і звернулись за субсидіями, щоб держава їм допомагала. Це такий перший момент. Другий момент. Стосовно «Київенерго». Ви сказали, що така сама ситуація із «Київенерго». Насправді вона не така сама. У «Київенерго» немає боргів по субсидіям. Якщо ви подивитесь їхній баланс, то ви жахнетеся. В них є заборгованість дебіторська сьогодні, ну те, що їм винні люди, 6 мільярдів гривень. Можете запитати своїх сусідів, знайомих, будь-кого. В місті Києві, вони вам скажуть, що вони останнім часом від «Київенерго» отримають заборгованість по 5, 7, 10, 12, 15 тисяч гривень, яких не існує насправді. Зв'язуються з компанією, кажуть, давайте з'ясуємо. Ну, хтось вибачається, хтось не вибачається. Насправді, я думаю, що там не 6 мільярдів, а значно менша заборгованість, які винні люди «Київенерго». А «Київенерго», в свою чергу, винні 14 мільярдів. Це про що говорить? Кому? Кредитором. Яким? Нафтогазу чи кому? В даному випадку це і Нафтогаз, який заявляє десь близько 4 мільярдів, але ж сума загальна боргів 14. Там можуть бути штучні борги. КМДВА, коли приймали, розуміла, що буде припинений контракт, вони повинні були провести аудит. Фінансовий, юридичний, технічний аудит. Наскільки я знаю, вони провели під час переходження від «Київтеплоенерго». Ні, там немає переходження. До «Київтеплоенерго» під час переходження були проведені ці самі перевірки. І саме тому борги одного підприємства на інше не прийшли. Сказати, яка заборгованість, для цього перевірку не треба робити. Для цього треба просто взяти фінансову звітність, вона відкрита в «Київенерго». А от розуміти, кому вони винні і за що вони винні, КМДА, якщо ви запитаєте, вони не знають цього. По-друге, вони не зробили перевірку технічного стану, в якому повертається громаді майно. Так. Ми з вами не знаємо, такого акту не бачили. І повертається воно в тому, в тій кількості, в якій надавали, і в тому стані, в якому надавали. Теж ми не розуміємо. Третій момент. Борги могли бути створені штучно. Це ніхто не перевіряв абсолютно. Але можемо сказати, що на сьогоднішній день ця компанія, вона банкрут. Практично. Тому що її зобов'язання значно перевищують зобов'язання, які винні цій компанії. Декілька разів. Про що це говорить? Що компанія доведена до банкрутства. Немає тут такої ситуації і субсидій там, на жаль, немає. Ну і все ж таки, давайте повертатись від проблем столиці до загальнодержавного рівня і поговоримо про те, як вже українцям скоротили субсидії, виплати на субсидії. Увага на екран. Державна служба статистики повідомляє, українцям у січні-липні 2018 року призначили 734 мільйони гривень субсидій. За аналогічний же період 2017-го дали аж 3 мільярди 68 мільйонів. Виходить, цього року населенню дали у 4 рази менше грошей, ніж торік. Ну і дійсно, скорочення майже у 4 рази. Пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка. І тут фактично ми розуміємо, що знову ж таки будуть ще додаткові механізми запроваджуватися для того, аби зменшувати навіть цю суму вже на наступні періоди. Так, звичайно, держава буде далі працювати в цьому напрямку. Ми повертаємося до питання відсутності коштів в державному бюджеті. Тому держава буде верифікувати отримувачів субсидій. Ми хотіли б ще зазначити наступне. На сьогоднішній день законодавство передбачає з 1 січня запровадження монетизації субсидій для безпосередніх громадян. Існують певні перестороги. В чому проблема полягає? Проблема полягає в тому, що теоретично держава повинна дати кошти громадянам для того, щоб вони заплатили безпосередньо надавачам послуг. Який це буде механізм? Якщо дати громадянам ту суму на рахунки, і виникає застереження, чи будуть ці вони добросовісними. Тобто, наприклад, нас на сьогоднішній день, ми збирали інформацію, отримали в тому числі і з Мінрегіону,
протягом з 16-го року до 18-го в нас заборгованість населення по житлово-комунальних послугах, це не рахуючи електрику і газопостачання, з 10 мільярдів в 16-му році на 1 січня на 1.6.18 становить 18,9 мільярдів. Але ж будуть вони добросовісні або не будуть, це вже проблема громадян і судової системи, тому що держава виконує свої зобов'язання перед ними. А ви вважаєте, що не треба вводити адресну монетизацію? Ні. Тобто люди несвідомі будуть витрачати їх на жуйки, скажімо так? Це теж може бути, давайте не виключати цей варіант також. Я хочу просто почути думку експерта. По-перше, ми повинні розуміти те, що держава, надаючи кошти громадянам, повинна використовувати якісь захисні механізми. Один з них, наприклад, це цільовий рахунок, з якого можна буде розрахуватися тільки виключно на оплату житлово-комунальних послуг. А чим тоді це відрізнятиметься від простої субсидії, яка не потрапляє до людей? Ця субсидія людям не потрапляє. Так, це держава перераховує через обласні державні адміністрації, через місцеві органи місцевого самоврядування перераховує безпосередньо надавачам послуг. Дивіться, наскільки я розумію, головна мета монетизації субсидій – це, ну, наприклад, я отримую субсидію якусь, ймовірно, там. Я її коли не бачу, не відчуваю її, я веду себе по одному. Так. Якщо мені монетизують, то я думаю, о, то можна ще й заощадити ще ці кошти якимось чином. То для цього може бути така монетизація. До речі, вона поетапно має вводитись. А ви б заощадили зразу вже? Як тільки би ви отримали ці кошти? Я не знаю, я не був ще в цій ситуації, я ще не прораховував цю ситуацію. Можливо, коли буду, то я прорахую. А саме за рахунок різниці вашого реального споживання і розрахункових норм, за якими вам нараховують субсидії, ви б зразу побачили, скільки коштів у вас просто залишить. Ви ще нічого не робили, не економили, не робили ніяких енергоефективних. То ви за монетизацію, врешті? Я в першу чергу за монетизацію, і я не розумію, чому сьогодні зробили такий довгий шлях до монетизації. Або влада просто боїться показати, скільки... В чому довгий шлях? Верифікація тих отримувачів субсидій? А це не верифікація. Дивіться, розбили перший етап. Зробили монетизацію підприємств, які надавачі послуг. Так. Навіщо? Ну, навіщо? Скажіть мені, будь ласка. Треба монетизувати тих, кому ви надаєте цю допомогу. Ну, тоді ще на першому етапі, по-перше, категорично проти виступали в Міжнародному валютному фонді. Власне, вони не рекомендували нам запроваджувати одразу монетизацію субсидій безпосередньо для громадян. Ви знаєте, я не чула таких виступів від Міжнародного валютного фонду. Це дивно, тому що Юста Люндман постійно про це говорив. Тому що логіка абсолютно, немає ніякої логіки, і приклади європейських країн і всього світу говорить саме про те, що монетизують, в принципі, тільки одних споживачів. Для Давайте чого? Не плутати. Тут йшлося в заявах Міжнародного валютного фонду не монетизувати одразу, мається на увазі, без верифікації, без підготовчих процедур, без відкриття рахунків, зрештою, адже не всі люди мають організаційне. Давайте не плутати етапність з організаційністю. Так, йшлося, власне, про те, що на першому етапі ми не можемо прийти до монетизації через те, що загалом система перебуває в хаосі. І спочатку потрібно урегулювати ці питання, як перший етап, те, що було запропоновано монетизацію для підприємств. А вже потім безпосередньо прийти до адресу. Я думаю, що Міжнародний валютний фонд, як завжди, інформація його спотворюється. Міжнародний валютний фонд мав на увазі наступне. Коли немає лічильника у споживача, не можна зрозуміти його реальне споживання, не можна провести його реальну верифікацію. Поставили газові будинкові лічильники на будинок. Скільки хто споживає? Скажіть, будь ласка. У нас за нормою, за прописаними людьми, у нас... Фактично проживаючи прописані, це завжди різна кількість людей. Можна так провести? Не можна. Для того, щоб впорядкувати хаос, треба було встановити всім лічильники. Я думаю, що це була перша вимога валютного фонду. Друге, після цього проводити реальну адресну монетизацію. Чому? Тому що весь світ нараховує субсидії за реальним споживанням. Він аналізує свого субсидіанта і дивиться, яку йому надавати допомогу. У нас ніхто не аналізує. Форми, вони загальні для всіх. Незалежно від того, в якому будинку ви проживаєте, скільки ви реально споживаєте. Держава вирішила, наприклад, вам на плиту давати 3 куби на споживання для приготування їжі. Всі, хто має сьогодні лічильника, скажуть, ми споживаємо реально 1-1.5 куби. Тобто ваша субсидія буде завищена вже в 2 рази тільки по газу. Це саме, про що я питав пана Олега. Пане Олеже, щодо монетизації такої адресної, дійсно це мета заощадити, чи є ще якісь цілі цієї процедури?
Ну, тут одночасно, напевно, кілька, скажімо так, цілей переслідується. Перша ціль, звичайно, це заощадити ресурс держави. Другий – заощадити, скажімо, кошти тих самих громадян, які використовуються на оплату. Зменшити споживання імпортного, скажімо, природного газу. І в тому числі перевести на кінець-то житлово-комунальне господарство на якісь ринкові основи. Для цього потрібен облік. Ми говоримо про те, що облік повинен бути. Для того, щоб ефективно працювала система будь-яка, вона повинна обліковуватись. Наша частина, ну ми говорили цифри водопостачання, тепло, гаряче водопостачання, природний газ, воно не обліковується. У нас єдине, що працює на сьогоднішній день, фактично, це тільки електрична енергія через лічильники. Все інше в нас іде поза. І тому об'єктивну картину скласти, ну, не можна. Скільки часу ще потрібно для того, аби дійсно от позбутися цього хаосу, про якого ще тоді говорили, і щоб перейти на адресну монетизацію субсидій? Ну, в принципі, для того, щоб зробити, скажімо, адресну монетизацію субсидій, потрібно розробити відповідне програмне забезпечення, відповідне, для того, щоб просто кожен громадянин отримав. Ми не говоримо до кінця введення лічильників, там соціальні норми та т.п. Ми повинні розуміти, що це міняється сама структура. Вона весь час існувала за одними принципами, зараз вона буде працювати за іншим. Міністерство соціального захисту, воно розробляє механізм, за яким буде працювати монетизація, але він, по-перше, поки не публічний, а по-друге, ми повинні бути свідомі того, що це буде дуже великий об'єм роботи. Якщо в нас на сьогоднішній день там 7-8 мільйонів домогосподарств, чи 6, вони скорочуються, отримують субсидії, це означає, що по всій вертикалі від держави до сільської громади повинні бути наскрізь проведена інформація, що це на цих 7-8 мільйонів домогосподарств повинні бути відкриті рахунки в банках. І повинна ця вся така велика об'єм роботи. Скільки часу він потребує? Ну, теоретично, закон передбачає, що вона повинна запрацювати з 1 січня 2019 року. А реально це можливо? А реально ми будемо бачити. Наприклад, монетизація на першому етапі, вона спрацювала так, що потім 4 місяці ми, скажімо, ліквідували наслідки. Ані Марія, за вашими оцінками, скільки часу потрібно? Тому вона не спрацювала, тому що поставили воза поперед коня, що монетизували не отримувачів субсидій, а монетизували підприємства, які до цього взагалі не були готові і їх, в принципі, не треба було монетизовувати. Як ви думаєте, до початку 2019-го вдасться перейти на адресну монетизацію? 20-го. Так. Я вважаю, що перший крок для того, щоб відбулася реальна монетизація, це 100% облік. 100% облік ми можемо досягти виключно за 3 роки. Зі 100% субсидіантів без обліку знаходяться десь близько 50%. А ті, що порахував пан Рева, ось ті 20 тисяч, що, скажімо так, не дуже правильно користуються субсидіями, це ті 10%, що обліковані? Чи ну, дивіться, в нас сьогодні 8,8 мільйонів субсидіантів. Це офіційна інформація з Держстату. 20 тисяч на 8,8 мільйонів, облік який? Ну, звичайно, є. Коли ви говорите про велику кількість часу, який необхідний для викриття рахунку, скільки сьогодні людина, звичайно, відкриває рахунок в банку? Один день. Скільки потрібно державі, щоб відкрити рахунки для людей в банку? Одна година. Я думаю, що більше навіть не потрібно. Це забагато. Відкрити рахунки – це не проблема насправді. Встановити на них спеціальний режим використання коштів – це теж не проблема. І це не займає довго часу. Проблема – це від чого відштовхнутися. Відштовхнутися треба від реального споживання. Реальне споживання надають тільки лічильники. Лічильники сьогодні за існуючим механізмом не встановляться за 3 роки. Від держави, від уряду ми не почули, що вони готові відкрити державну програму і фінансувати її на встановлення лічильника. Хоча, до речі, депутати до канікул закликали уряд для того, щоб вони відкрили державну програму і забезпечили населення щонайшвидше його лічильниками і обліком. Можу відповісти на ваше питання. До 1 січня 2020 року можна монетизувати ровно половину. Ті, хто мають лічильники, їх і реально можна монетизувати. Ті, хто не мають лічильників, на жаль, це буде велика проблема. Стосовно електроенергії, у нас субсидії всі нараховуються, незалежно від того, маєте ви лічильник на електроенергію, чи на тепло, чи на газ, всі нараховуються за розрахунковими нормами.
Ну і давайте тим часом побачимо, як сплачують українці за комірне і, от, власне, як накопичуються боргові навантаження. Увага на екран. Статистику отримали від державної, власне, від Держстату. Майже 17 мільярдів гривень українці заборгували за постачання природного газу, 11,5 мільярдів гривень – за опалення і гарячу воду, 4 мільярди – українці винні за електрику, майже стільки ж за утримання будинків та прибудинкових територій, практично 3 мільярди гривень українці заборгували за холодну воду і водовідведення, і 0,5 мільярда гривень – за вивезення сміття. Такі борги є в населення. Пані Марія, два слова. Пан Олег казав вже про борги перед підприємствами, про борги населення. Два слова, як ці борги мають бути стягнені, адже вони мають бути стягнені. Ну, я в першу чергу вважаю всіх, хто знаходяться в цьому списку і не мають лічильників, а їм борг нараховується за розрахунковою нормою, ну щодо газу, він повинен бути в два рази менше. Тобто ми розуміємо, що цей борг роздути. Стосовно вивезення сміття, ну, я думаю, що ми вже якось повинні позбутися цієї ситуації і не забруднювати нашу екологію, не забруднювати землю, а заробляти на смітті. У нас, ми вже господарі в своїх багатоповерхівках. Вимагайте від своїх керуючих, управдомів, нехай вони вам поставлять контейнери для роздільного збирання сміття. Так. Продавайте його, у нас є пункти. Організовуйте підприємство. Ні, не треба для цього організовувати, у вас є управдом для цього. Ваша задача просто розділити сміття, його задача його зібрати і піти здати в пункт прийому, отримати кошти на рахунок вашого багатоповерхового будинку. До речі, це сьогодні дуже гарний бізнес. Пане Олеже, а ваш рецепт повернення боргів, він є? Ну, насправді ситуація дуже складна. Як людина, яка працювала в органах місцевого самоврядування, досить довгий час і стикалася з роботою, скажімо так, виконавчої служби. Фактично, виконання судових рішень про стягнення з населення боргів дуже-дуже низьке. Це малоефективний спосіб, перше. Друге, проблема в тому, що на сьогоднішній день судові збори, які передбачені за подачу до суду, набагато вищі в деяких випадках будуть, чим стягнення боргів по воді чи по сміттю. Тобто, якщо там судовий збір 1700, наприклад, а заборгованість за 3 роки буде там 1000. Це неефективно. Тобто підприємство вкладає кошти, платить суду, подає, тобто до суду позивну заяву, стягує, передає в виконавчу службу і на цьому ситуація зупиняється. Тобто воно, по-перше, не стягнуло кошти, по-друге, витратило 1700. Перше. Ну і знов-таки ця заборгованість, яка існує, в нас спонукає підприємство до того, що вони не мають можливості просто подати. В них немає, їм винні. Вони винні комусь, а вони не мають можливості. Тобто це реальна практика, ми спілкуємося з підприємствами житлово-комунального господарства, в них немає можливості фактично, вони в виключних випадках. Тому застосовуються якісь паралельні, там, скажімо, заходи, якісь, скажімо, демонстраційні, які зобов'язують, ну, населення хоч якимсь чином сплачувати. Але враховуючи, ну, це складно. Як ви думаєте, зі скороченням кількості субсидіантів, от, боргове навантаження, воно виросте? Чи, в принципі, в нас ті, хто, ті, хто мають і ті, хто навіть не мають, все одно доводиться платити, і вони сплачують? Проблема в тому, що субсидіанти зобов'язані сплачувати. Є невеличка категорія, яка періодично заборговують, але все-таки вони в тому випадку, якщо вони не оплачують свою частину, вони втрачають субсидії. Значна кількість заборгованості – це ті, хто сплачують в повному об'ємі або повинні сплачувати. Якщо ми зменшимо категорію субсидіантів, один з негативних варіантів, які прогнозуються, це те, що буде заборгованість збільшуватись. І як з цим боротися? Ну, я вважаю, що в першу чергу треба було б переглянути ці борги. Вони несправедливі. Бо нараховані людям у нас є... Ви кажете спочатку, що треба переглянути, а потім стверджуєте, що вони вже є несправедливими. Переглянути, тому що вони нараховані несправедливо. Чому? Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у вас на будинок поставили будинковий газовий лічильник. Ви проживаєте вдвох. За нормою ви споживаєте 6, у вас немає лічильника, тільки будинковий, ви за нормою споживаєте 6. Так. Звернулись за субсидії, і субсидію вам надають на 6. За будинковим лічильником вам нарахували 15 метрів кубічних споживання. Субсидію попаде виключно 6. Все решта ви повинні будете сплатити зі своєї кишені. І чому? Тому що норма встановлена спочатку несправедлива. Це перше. Є різниця між розрахунковими нормами вашим реальним споживанням. Є велика проблема в системі нарахування, коли встановлюються будинкові лічильники, це стосується
стосується виключно газу. Тому вважаю, що треба було б їх переглянути. Стосовно субсидіантів, у нас є діюча норма, що якщо субсидіант не сплачує по своїм боргам 2 місяці, на 3-й місяць йому субсидія знімається. Про це казав і пан Олег. Давайте трохи змінимо вектор цієї теми. Послухаємо Юрія Вітренка, комерційного директора НАК «Нафтогаз України». Він в ефірі телеканалу ЗІК пояснив позицію «Нафтогазу» щодо тарифів на газ. Давайте далі продовжимо в цьому розмові. Позиція «Нафтогазу» завжди була дуже послідовна. Ми завжди виступали за конкурентне ціноутворення. Щоб ціни там виставляв не уряд, до цього це був регулятор, а щоб ціни складалися на вільному ринку внаслідок співвідношення попиту та пропозиції. Ми вважаємо, що це найкращий варіант. Просто ми маємо розуміти, що... Який варіант найкращий? Я не зрозуміла. Конкурентне ціноутворення. Я дуже просто поясню. Про які саме ціни йде мова? На цей момент конкретне ціноутворення, воно в тому полягає, що це певне співвідношення попиту пропозиції на кожен конкретний день, на кожен конкретний момент. От на цей день яку ціну ви вважаєте адекватною? Я не чи можу... на осінь? Як не можуть? Дуже важливе питання. Коли ціни конкурентні, тоді люди вирішують, скільки вони будуть споживати газу, а виробники вирішують, скільки вони будуть його видобувати. І після цього тільки зрозуміло, яка є ринкова рівновага і яка має бути ціна. Ну, поки ми говорили так про скорочення субсидій або самих виплат за субсидіями, розуміємо, що активно точиться дискусія навколо підняття ціни на газ, і, скоріше за все, цієї осені це таке може статися. Як ви думаєте, тут до якого компромісу можна дійти? Ну, скажу так, що Асоціація міст України, яку я представляю, вона має трошки, скажімо так, побічне відношення до природного газу. Зазвичай в нас влаштовані система, тобто постачання газу населенню, влаштована так, що вони працюють напряму. Комунальних підприємств немає, і тому ми просто-напросто констатуємо факт. Піднімається ціна, опускається ціна, ми просто як користувачі. Угу. Пані Марія, ваша оцінка тут, на фоні, знову ж таки, не збільшення рівня життя українців, кількості доходів, ми в чергове говоримо про зростання ціни на газ, в той же час про скорочення субсидій, і зрозуміло, що напередодні виборів уряд виступає проти, але так чи інакше міжнародні партнери тиснуть, до якого компромісу можна дійти? Ну, я хочу зразу сказати стосовно виступу пана Вітренка, що НАК «Нафтогаз» послідовно, но доводить наше населення до зубожіння. І підштовхує... О, «Нафтогаз» робить. Він підштовхує уряд до прийняття таких рішень. Всі розрахунки на сьогоднішній день, якщо ви запитаєте уряд, де вони беруть стосовно газу, то ми розуміємо, що це НАК «Нафтогаз», бо він сьогодні єдиний, на кого покладені спеціальні обов'язки щодо постачання газу населення. Стосовно, чи треба його піднімати. Міжнародний валютний фонд анонсує у всякому разі і весь час наголошує на цьому, що його єдина вимога – це, щоб в Україні був збалансований бюджет. На сьогоднішній день, на 2018 рік, у нас затверджений дефіцит державного бюджету 81 мільярд гривень, з яких 71 мільярд гривень – це фонд субсидій. І «Укргазвидобування» – компанія, яка, НАК «Нафтогаз», яка видобуває і постачає газ для населення і теплових організацій, які виробляють тепло для населення, вони за 2017 рік вже анонсували прибутки 34,26 мільярди гривень. «Укргазвидобування», маючи такий надзвичайний прибуток, 185% рентабельності в ціні. Ні. Що вона отримає? Якщо ціна буде піднята з 7 тисяч гривень до 12, вона отримає ще додаткових 76 мільярдів гривень у себе в прибуток. Навіщо їй стільки, якщо вона не може витратити, навіть затверджену на сьогодні, інвестиційну програму? Бюджет отримає плюс 76 мільярдів гривень збільшення дефіциту, збільшення фонду субсидій. Де збалансування? Де тут логіка взагалі? Тобто державний бюджет повинен захлинатися від дефіциту коштів, брати запозичення на проїдання і збільшувати зубожіння населення, чекайте, а компанія, одна єдина компанія, вона буде мати надприбутки. По-перше, балансування бюджету «Нафтогазу» і балансування бюджету країни, це було вимогою від МВФ, ну, по-перше, балансування бюджету «Нафтогазу». По-друге, підняття ціни та прибуток, підняття ціни на газ і доведення її до ринкової, і прибуток «Нафтогазу», давайте ми тут не зводити до єдиної. Так, дійсно, це прямо залежні речі. Ми говоримо про те, що сьогодні держава, вона акціонер НАК «Нафтогазу». Це чудово. Уряд. Ціну на газ ми маємо довести до ринкової. І тут це перше. А друге вже, скільки там заробляє «Нафтогаз» і як
він розпоряджається цими коштами? Якщо б у населення була достатня коштів для покриття ринкової ціни, так, або разом населення плюс бюджет, вони могли покрити цю ціну, ну, за рахунок своїх доходів немає, тоді ніяких питань. Можна було б переводити. У вас питання до того, як «Нафтогаз» розпоряджається коштами, що він заробив? Ні. Я говорю про те, що уряд, приймаючи рішення щодо введення ринкової ціни для населення, в першу чергу повинен дивитися, чи має він такі кошти в бюджеті, і чи має населення такі доходи, щоб сплатити цю ринкову ціну. Ми сьогодні бачимо, що при ціні 7 тисяч гривень, яка ще, за розумінням НАК «Нафтогазу», не є ринковою сьогодні, у нас 60% субсидіантів і 81 мільярд гривень дефіцит бюджету. Якщо ми її збільшуємо, ми отримуємо практично 100% субсидіантів населення в країні, і вдвічі збільшений дефіцит державного бюджету. Пане Олеже, як ви бачите тут збільшення ціни для до ринкового розміру, до ринкових розмірів? І це все балансується, я маю на увазі, що люди сплачують і держава сплачує. Як ви бачите це? І разом з тим, можливо, і коментар до слів пані Марії. Ну, послідовна позиція Асоціації міст України взагалі те, що сфера житлово-комунального господарства повинна бути виключно ринковою. Поки не будуть запущені ринкові механізми повністю в усій сфері, поки всі відносини не будуть будуватись не на певних якихось там чи політичних, чи економічних, скажімо, окремих категорій надавачів послуг в інтересах, до цього часу ми не будемо мати, по-перше, нормальні житлово-комунальні послуги, по-друге, ми будемо постійно підтримувати підприємства дотаціями, вливаннями і так далі, тому подібне. Тому ми підтримуємо теоретично ідею про те, що всі ціни на послуги, в тому числі на постачання газу, вони повинні бути ринком. Просто повинен бути ефективний механізм для того, щоб всі учасники цієї сфери були в рівних умовах, щоб не було домінування, скажімо так, «Нафтогазу» над підприємствами теплопостачання чи споживачами, і вони отримували прибуток, а всі останні сиділи або на субсидіях, або просили гроші в місцевих бюджетах, що для того, щоб закрити, скажімо, свої боргові зобов'язання. Ця система, вона просто повинна бути ринкова, виключно, без ніякої політики, без нічого. От тоді вона буде працювати. Тому теоретично ми підтримуємо про те, що ціна на ринку, на природний газ, вона повинна бути ринковою, тільки вона повинна бути, скажімо, прийнятною для всіх. Так, для всіх прийнятною, але і саме для того ми намагаємося збалансувати це субсидіями. Якщо ми зменшимо кількість субсидій, а ціну до ринкової ми будемо підіймати на газ, то що відбудеться? Ну, значить, буде знову зростатися, скажімо так, закладені в бюджет, державний бюджет, кошти на субсидії, перше. По-друге, ми будемо говорити про те, що ми ж, ну, зараз зачепили тільки постачання природного газу населення, але ми розуміємо, що ця вартість цього природного газу, вона буде паралельно підніматися і для підприємств теплопостачання. І в цьому випадку, ну, якщо ми говоримо про ринкові механізми, і в цьому випадку зростають дуже суттєво вартість послуг теплопостачання, тому що в нас середній відсоток вартості газу в послузі на теплопостачання десь 75 приблизно відсотків. Якщо зростає цих 75% ще там на якусь категорію, на якусь кількість, відповідно зросте послуга на теплопостачання. Тобто, ну, ми беремо, що там дві сфери активно працюють. Так. Давайте так, прошу. Тим часом «Нафтогаз» прозвітував про те, що вже 1000 днів ми живемо без російського газу. Давайте переглянемо цей допис на сторінці у Фейсбук компанії. 1000 днів тому, 25 листопада 2015 року, в Україну зайшли останні кубометри газу, закуплені нами у «Газпрому». Після того конкурувати із західними постачальниками «Газпром» не зміг. Потім нам розповідали, що ну ок, одну зиму ви пролізли, але якщо влітку не закупите у «Газпрому», то наступної зими точно не вистачить. Вистачило, у третій рік вже ніхто не питав. Сьогодні символічні 1000 днів з того моменту, як ми довели світу, що Україна створила собі можливість обходитися без газпромівського газу і продовжувати при цьому бездоганно забезпечувати транзит до Європи. Отже, велика кількість днів без російського газу. Пані Марія, прошу, я не знаю, святкування, привітання. Ну, у НАК «Нафтогазу», знаєте, у нього іноді дивні приводи бувають щодо своїх перемог. Я вважаю, що це не є перемогою. Якби Росія не почала, мабуть, з нами воювати, то НАК «Нафтогаз» в його нинішньому складі, вони з задоволенням купували газ в Росії. І вважаю, що те, що ми не купуємо України-агресору, це позиція України. Це не позиція НАК «Нафтогазу». І це правильно.
Не можна нічого купувати України, яка з нами воює. Але загалом, чи стали ми енергонезалежними в цьому контексті, так, от впродовж цих тисячі днів вже? Енергонезалежними стосовно чого? У нас ми видобуваємо на сьогоднішній день 21 мільярд газу, споживаємо 30 мільярдів. Тобто ми ще залежні практично на 10 мільярдів метрів кубічних газу. Тому, які ми купуємо в Європейському Союзі. І все одно він російський, так, якщо я не помиляюсь, пане Олеже? Я думаю, що це така свідома маніпуляція багатьох... Ну, мається на увазі, що не купуємо прямо в Росії, пане Олеже. Так, щодо можливої енергонезалежності, також Петро Порошенко під час, коли він був присутній на відкритті частини Південного газотранспортного коридору, сказав, що ми, можливо, будемо брати газ і звідти теж через Румунію, а постачатиметься він до України. Що скажете, чи можемо ми дійсно досягти такої енергонезалежності? Ну, теоретично, держава працює в цьому напрямку. Ми говоримо не тільки про природний газ, ми говоримо про альтернативні джерела енергії. Це послідовний процес, але він коштує дуже дорого, і тому він тривалий. Держава послідовно підтримує. Ми, наприклад, візьмемо зелений тариф для електроенергії. Ми говоримо про те, що стимулюється виробництво електроенергії з того самого вітрового, з вітряків і так далі, тому подібне. Тобто процес іде, але він довгий. До фактичної енергонезалежності ще довго. Але ми працюємо в цьому напрямку. Так, давайте підбивати підсумки нашого голосування. Сьогодні впродовж ранкового ефіру запитуємо у вас в рамках інтерактиву про таке, чи підтримуєте ви вступ України до НАТО. Бачимо, що 76,6% наших глядачів, власне, підтримують. І ми дякуємо вам за цю позицію. Таких виявилось не більше. На другому місці ті, хто не підтримують, таких 22,5%. Ну і не визначилось трохи менше 1%, а саме 0,8%. Бачимо, що тих, хто не визначилось, якраз впродовж нашого ефіру, їхня кількість зменшилась. Ще раз дякую, що були активними, і на цю частину ефіру закриваємо наш інтерактив. Так, ну є кілька хвилин для того, щоб підбити підсумок. Говорили про субсидії, говорили про ціни, тарифи і борги. Шановні, давайте на півхвилинки якось спробуємо резюмувати нашу розмову. Пані Марія, давайте з вас. Вважаю, що ціну на газ для населення уряд має всі підстави знизити. Знизити на певний термін, для себе визначити 3 роки, коли, поки буде забезпечений 100% облік країні, проведена 100% монетизація субсидій. І після цього, коли і будуть підняті доходи населення. Я думаю, що тільки після цього треба відпускати ціну газу для населення в ринок. Угу. Пане Олеже, ваша позиція стосовно скорочення субсидій і підняття ціни на газ? Необхідно зауважити, що саме головне в цьому процесі, що всі ланки, скажімо, влади, і в тому числі населення, і органи місцевого самоврядування, вони зараз активно працюють над тим, щоб врегулювати проблему, щоб скоротити витрати бюджету, щоб населення отримало все-таки якісні послуги і оплачували по можливості. Саме головне, що цей процес іде, він не завжди йде правильно, можливо, є якісь певні помилки, прорахунки, але він все-таки йде, і будемо сподіватися, що в результаті ми будемо отримувати якісні житлово-комунальні послуги і платити за це не стільки, як сьогодні. А не стільки, як сьогодні, а трошки більше ще навіть, так виходить? Ну, питання ж не в тому, що вони дорогі, питання в тому, що ми не заробляємо тих коштів, які потрібні. Почули. Спасибі вам за розмову. Марія Яковлева та Олег Гарник були разом із нами впродовж цього часу. Ще раз дякую.